Волонтерка з Рубіжного, що на Луганщині, Олена Хмельницька облаштовує в Збараському замку виставку ляльок, які створила після виїзду з окупованого міста. Вона виїжджала у березні 2022 року. У Рубіжному Олена Хмельницька працювала в Центрі туризму і краєзнавства. Там разом з дітьми розпочала робити ляльки. Перша наша колекція налічувала 150 ляльок. От від самих малесеньких до таких, як я на зріст. Ми з дітками брали участь в різних конкурсах, фестивалях. І мені дуже хотілося, щоб діти не кидали творчість. Вони зараз розкидані по всьому світу. Звісно, у них немає такого матеріалу для роботи, як у нас було у нас на роботі в центрі. Були цілі майстерні з усім необхідним. І нам так само було дуже важко повернутися до творчості, бо у нас не було абсолютно нічого. Олена Хмельницька розповідає, першу ляльку на Тернопільщині зробила разом з онукою. Ляльку назвали «Україночка». Загалом за 2 роки жінка зробила 32 ляльки. Частина з них – з елементами військового одягу. З-під весільної сукні ви можете побачити, що у неї проглядає військова форма, а замість фати у неї захисна сітка маскувальна. Це присвята всім дівчатам, чиє кохання опалене війною, хто наважився одружуватися під час війни. Ляльки стилізовані під мотанку. Серед них є присвячені захисникам і захисницям з Тернопільщини. Кожна лялька тут має своє ім'я і має свою цікаву історію. Це присвята різним містам, присвята подіям і присвята різним людям. Наприклад, оця лялечка має ім'я Пташка. Я присвятила її чудовій дівчинці Катерині Поліщук. І вона знає про існування цієї ляльки, я відправляла їй фото. Там частина лялечок є у військовій формі, а ця у такому красивому костюмі, тому що я хочу, щоб, як кажуть, мрії, вони матеріальні. І я хочу, щоб мрія цієї дівчини якнайшвидше здійснилася. Щоб вона зняла військову форму, щоб одягнула красиву сукню, щоб її голос лунав на найкращих сценах світу. І тому ось виникла отака от ідея, така чудова лялечка. У неї ручки нібито крильця, розпахнуті світу. І на крильцях на цих сидять пташечки, які так само чудово співають, як і наша прекрасна Катерина. Також у доробку майстрині ляльки, які присвятила дітям, які тікають від війни. Коли побачила цей рюкзачок, я відразу згадала і свою онучку Софію, яка тікала разом з нами з міста, яке палало в вогні. І захотілося створити таку лялечку для діточок. Бо і діти, і дорослі вмістили своє життя саме в такі рюкзачки. І прижимають до серця вони найдорожчі. Це іграшки. Зайчики, ведмежатка. Вони їх притискали до своїх маленьких серденьок, бо вони ще зберігали запах рідної домівки. Олена показує ляльку, яку присвятила бригаді «Азов». Каже, до повномасштабного вторгнення впродовж 3 років під час літнього відпочинку орендували з сім'єю житло навпроти бази азовців. Ми мали можливість їх бачити. Це неймовірні люди, це гордість нашої армії. І мені дуже боляче від того, які страждання зараз зазнають ці хлопці в полоні. Хотілося зробити ляльку присвяту саме їм. І я звернулася до місцевих рукодільниць. Жінок, які чудово вишивають, і вони вишили отакий от логотип Азову. А меч тут справжній. Його зробив воїн із Сєвєродонецька Олег Проценко. Він надіслав мені, бо мені хотілося, щоб у цій ляльці було все таке ж справжнє. Тому і цей вінок, він як терновий вінок. Він із такий грубий, із сталевої проволоки. Одночасно він символізує і силу волі, міць, а з іншого боку і страшний біль, який відчувають наші воїни. Олена Хмельницька розповідає, ляльки створює вночі, бо вдень на рукоділля не вистачає часу. Кожну ляльку створюю за одну ніч. Цікаво те, що всі ці ляльки народилися вночі. Вдень у мене на творчість, на жаль, не вистачає часу, тому що я працюю у своєму дитячому центрі, я є методистом Рубіжанського центру туризму і краєзнавства, я працюю зі своїми дітками онлайн, я працюю з воїнами у шпиталях, ми займаємося арт-терапією і допомагаємо ще нашим воїнам на фронті, відправляємо регулярно вантажі туди, звісно, це займає все багато часу. І єдиний час, коли я можу щось робити, це ніч. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.